Міс Закарпаття – унікальний конкурс, який покликаний розкривати таланти молоді. Це хороший досвід для молодих дівчат самореалізуватись і спробувати себе в модельній справі. Але головне – це чудова нагода навчитись чогось нового. 2021 рік також не обійдеться без жіночої краси, кажуть організатори. Сьогодні, як завжди, нас приймають на вищому рівні. Комплекс VNP – це завжди високий рівень і дуже гарний теплий прийом. Саме велика подяка Марині Лунченко, яка нам дуже допомагає в конкурсі і буде також членом журі. Буде вже безпосередньо оцінювати дівчат уже на самому конкурсі. Для дівчат взагалі ці 2 місяці – це була ціла історія, де вони пройшли різні сфери, попробували себе і в спорті, і в моделінгу. Вчора були зйомки, вони були стюардесами. Буде багато запрошених гостей з України, буде онлайн-трансляція наживо, будуть виступати гурти танцювальні, лед-шоу. Тобто програма наднасичена, буде потужно, яскраво. Всіх запрошую 19 червня на мототрек «Елерон» місто Ужгород. Не пропустіть це! Приємно, що така важлива молодіжна подія проводиться в місті Хуст в готельно-розважальному комплексі VNP. І це вже хороша традиція, каже Марина Лунченко. Дівчинки, які участвують в конкурсах, вони після конкурсів абсолютно інші. Так як у нас вже була можливість проводити дані конкурси, міс студенчества ми проводили, да? Поэтому я вижу это по девочкам, какие девочки приходили до конкурса, какие они уходили после, это реально очень большая разница. Уверенность в себе это очень многое дает. Мы всегда за классные идеи и программы для молодежи, так как мы уже запустили очень интересную программу, молодежную, я бы даже так сказала, подростковую программу в мини-академии. И сегодня мы даем возможность заниматься и приглашать разных профессионалов, которые проводят разные занятия для молодежи. Поэтому я всегда только за какие-то новшества, за какие-то классные программы, как для детей, как для подростков, так и для молодежи. Такие конкурсы, звісно, важливо проводити з метою показати наш край, наше Закарпаття, наскільки у нас красиві дівчата, не тільки красиві, а й розумні, які вміють тримати себе і подавати себе. Так? Звісно, кожен етап підготовки до нашого конкурсу є відповідальним для кожної з наших конкурсанток, оскільки це новий досвід, який вони здобувають щодня в підготовці до нашого конкурсу. Грандіозне свято краси ще попереду, але вже немає сумнівів, що цьогорічний конкурс «Міс Закарпаття» стане окрасою літньої пори.